Пане Сергію, впевнена перемога, чи можемо казати, що найперше це перемога тренерської думки, чи загалом команд, взагалі чого тут було більше, враховуючи ситуацію на полі? Я думаю, це було бажання ребят все-таки доказати, що вони після трьох перших турів набрали 9 очков, і що це не случайно. Ну і где-то, я думаю, нужно сказать спасибо вратарю нашему, потому что в первом тайме при счете 1-0 он раза три, наверное, так выручил стопроцентно. Было... Мы можем сказать про фарт, чи тут не единым фартом? Да ну, сказать, что просто фарт, наверное, нет, потому что все-таки команда билась с первой до последней минуты и не останавливались, и счет 6-2 все-таки, ну, не просто фарт, а й желання в тому числі. Ні, ну якщо бути об'єктивним, то останні голи забивали практично в порожні ворота. Ну, так буває. Ну, забили 5-6 при 4-2, все одно ми були на 2 м'яча впереді. За рахунок чого переграли, на ваш погляд, суперники? Я думаю, що в першу чергу за счет желання і командної гри. Тобто все ж таки тренерська рука відчула. Ви зараз не граєте, ви травмовані. Ну, свою енергію пытаюсь направити в команду. Ну, надіюсь, що ребята слышать мене і щось роблять із того, що слухають. З перемогою. Дякую.